Бойкот російських товарів в Україні набуває все більшого розмаху. Як стверджують в асоціації постачальників торговельних мереж, це вже турбує російські компанії. Вони стали звертатися із заявками про присвоєння їхнім товарам штрих-коду України. Проти цього виступили громадські активісти. Сьогодні вони протестували театралізованим пікетом. Зубаста матрьошка з рушницею не перевіз. Вона ні перед чим не зупиниться. Такий флешмоб сьогодні влаштувала молодь перед офісом GS1 – асоціації товарної нумерації, яка видає штрих-коди України виробникам продукції. Громадські активісти невдоволені. Росіяни нині намагаються замаскувати свій товар під український. На сьогодні, якщо на товарі немає штрих-коду 4-6, ну 46 на початок, тому що це російський штрих-код, це ще не означає, що це не є російським. І найжахливіше зараз в тому полягає, що російські виробники хочуть, щоб їм надавали українські штрих-коди. Тобто це абсолютний обман споживача, особливо того, який намагається бойкотувати російський товар, а зараз таких споживачів є дуже багато. Відповідно, малесенькими дрібними літерами на товарі написано, що це Російська Федерація, але далеко не кожен може це прочитати. Цікаво, що у вікнах асоціації завчасно вивісили таблички «Російських окупантів не підтримуємо». Це особисто підтвердив і очільник установи. Однак розбіжність між громадянською позицією і законодавчою дає ту шпарину, куди таки можуть проскочити хитрі російські виробники. Бо в асоціації товарної нумерації не мають права перевіряти документи і достовірність інформації щодо виробництва. Це, кажуть, вже справа прокуратури. Де виробник зареєстрований, там йому і дають штрих-код. Це по всьому світі. Ті документи, які вони нам дають, наші виробники, ми не маємо права їх піддавати сумніву або казати, що воно так написано чи не так. Це не наша справа. Є для цього прокуратура. Це означає, що генеральний дистриб'ютор російських товарів, зареєстрований в Україні, може одержати свідоцтво про присвоєння штрих-коду України. Однак в цьому випадку на упаковці товару вказується, що він вироблений у Російській Федерації. Краще навіть не звертати не настільки увагу на як штрих-код, а на як саме ось цими маленькими буквами саме виробник. Отож, покупець має звернути ретельну увагу на упаковку. Навіть якщо штрих-код починається на 482, треба пересвідчитися, чи відповідає штрих-коду країна походження товару. 460 не є єдиним підтвердженням, що товар вироблений в Росії. На деяких товарах наших північних сусідів може бути код іншої країни і навіть України. Ліцензію цього чаю Грінфілду купила для себе Росія, але розсипають його по пакетикам в Броварському районі. Додатковою ознакою визначення товару з Росії служить торгова марка. Однак чимало українців користуються простою логікою. Коли бачать багато розбіжностей в країні виробника, дистриб'ютора та штрих-коді просто не беруть товар. На Україні стільки є виробників. Навіщо купляти російське, щоб кошти йшли до Москви? А потім купляли зброю і до нас агресора би приходили? Найактивніші українці склали ґрунтовний список російських товарів, які закликають не купувати. Про це нагадують у соцмережах і в листівках, які масово роздають країною і закликають не допомагати гривнею північному агресору. Ірина Шлепніна, Ганна Войтенко, «Факти ICTV».